що пов'язує суддю, обвинуваченого у проханні хабара, із бізнесменом, який позичив йому 5 мільйонів гривень для внесення застави. Зав'язка цієї історії відбулась тут, у новому спальному мікрорайоні Сум, який називають Еспланадою. У 2010-х компанія «Сумбуд» почала забудовувати цю територію. Її площа – більше 15 гектарів. У 2015-му Сумська міська рада поновила договір оренди цієї землі підприємству «Сервіс Маркет», яке, у свою чергу, надало ділянку під будівництво компанії «Сумбуд». Тоді й почалась активна фаза будівництва, а у господарському суді Сумщини – суди за землю. «Товсенс», у якого на еспланаді розміщена автостоянка і закусочна, звернулась до суду з вимогою визнати протиправним поновлення договору оренди ТОВ «Сервіс Маркет». Свої вимоги ТОВ «Сенс» обґрунтовував тим, що начебто земельна ділянка, надана «Сервіс Маркету», перетинається із земельною ділянкою площею 95 метрів квадратних, яку орендує ТОВ «Сенс». Розглядала цей позов у господарському суді Сумської області колегія суддів, до складу якої входив суддя Олександр Коваленко. Це Олександр Коваленко, суддя із 16-річним стажем, якого зараз судять за прохання неправомірної вигоди саме у зв'язку із судом за землю на еспланаді. Коваленко Олександр Вікторович, 45 років. У 1996 році закінчив Національну юридичну академію імені Ярослава Мудрого. 1996-2003 – робота в органах прокуратури Сумської області. Із серпня 2003-го по теперішній час – суддя Господарського суду Сумської області. З листопада 10-го по червень 11-го – заступник голови суду. З червня 11-го до 5 листопада 2017-го – голова Господарського суду Сумської області. 2 роки тому, 1 листопада 17-го, журналісти під прицілом зафільмували слідчі дії, які проводили СБУ і НАБУ стосовно тодішнього голови Господарського суду Сумської області Олександра Коваленка. Наступного дня судді оголосили підозру у проханні неправомірної вигоди у сумі 26 тисяч 600 доларів США. За версією прокуратури, Олександр Коваленко через посередника просив надати йому неправомірну вигоду за забезпечення як головою суду та членом колегії суддів прийняття рішення про відмову у задоволенні позову у справі стосовно спору за право оренди земельної ділянки у мікрорайоні Еспланада. 5 листопада 2017 року суддя подав заяву про звільнення його з адміністративної посади голови суду у зв'язку з набуттям статусу підозрюваного у кримінальних правопорушеннях. Організація роботи суду не повинна від цього страждати. Ніщо в даній заяві не вказує на визнання мною вини в інкримінованих мною правопорушеннях. За допомогою правових насамперед судових процедур я відстоював своє ім'я і репутацію, аби зняти безпідставні претензії до мене. Не маю сумніву, що мені це вдасться. Цим кроком я також хочу засвідчити свою лояльність до детективів НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури та показати, що не маю наміру використовувати свою адміністративну посаду голови суду для створення перешкоди розслідування. З посади голови суду Олександра Коваленка звільнили. Він залишився суддею. 7 листопада Вища рада правосуддя надала згоду на утримання судді Коваленка під вартою. Але Солом'янський райсуд Києва, розглянувши клопотання про обрання запобіжного заходу підозрюваному, призначив заставу у 5 мільйонів гривень. За кілька днів суддя Коваленко повідомив НАЗК про суттєві зміни в майновому стані у вигляді позики для внесення застави від Комара Андрія Івановича. Хто це, розповімо трохи згодом. 14 листопада 2017 року Вища рада правосуддя відсторонила Коваленка від здійснення правосуддя строком на 2 місяці. Потім продовжила відсторонення іще на такий самий строк. Суддя Коваленко не розглядав справи до 1 березня 2018 року. Після закінчення строку відсторонення з 1 березня 2018 цей суддя знову розглядав справи у Господарському суді. 1 серпня 2019 року Вища рада правосуддя відсторонила Олександра Коваленка від здійснення правосуддя до набрання законної сили вироком суду або до закриття кримінального провадження. Кримінальне провадження стосовно судді Коваленка направили вже до 3-го суду. Спочатку його мали слухати тут, у Сумах, у Зарічному райсуді міста. На той час в Зарічному суді працювало 11 суддів. Один суддя перебував в щорічній відпустці, а від решти 10 надійшли заяви про самовідвід, які були задоволені. У зв'язку з цим справа була направлена до Сумського апеляційного суду для визначення підсудності. Після цього справу направили до Конотопу, але й там вона не затрималась. Конотопський міськрайонний суд передав справу Коваленка до Вищого антикорупційного. На 21 жовтня там призначили підготовче засідання.
порушенням процедури, самої процедури, Конотопським міськрайонним судом, дану ухвалу було винесено без повідомлення сторін кримінального провадження, без участі секретаря судового засідання, без ведення журналу судового засідання, тобто фактично в таємному режимі. На мою думку, подальше здійснення підготовчого засідання слід відкласти або оголосити перерву до вирішення цього питання, поставленого в клопотання поліційної палати. Скажіть, будь ласка, яке рішення за результатами розгляду клопотання адвоката Павла Кравченка прийняла апеляційна палата Вищого антикорупційного суду? 25 жовтня апеляційна палата Вищого антикорупційного суду розглянула в судовому засіданні клопотання захисника по даній справі про направлення кримінального провадження з Вищого антикорупційного суду до Конотопського міськрайонного суду Сумської області. За результатами розгляду даного клопотання суд відмовив у його задоволенні. Таким чином дана справа буде розглядатися у Вищому антикорупційному суді. Після цього 5 листопада у Вищому антикорупційному суді таки розпочалось підготовче засідання у справі судді Коваленка. І першим вирішувалося на ньому клопотання про повернення або зменшення застави. Продовжує існувати та застава в розмірі 5 мільйонів. Визначений судом розмір застави станом на сьогоднішній день як 5 мільйонів. У 8,6 разів перевищує на сьогодні мінімальну межу, за яку закон дозволяє виходити лише в виключних випадках. Застава у 5 мільйонів гривень за Олександра Коваленка з 10 листопада 2017 року лежить на казначейському рахунку Державної судової адміністрації. Вніс її, нагадаю, Комар Андрій Іванович. Комар, як заставодавець найбільший, не розраховував на такий тривалий період досудового розслідування. Він неодноразово усно та письмово висловлював Коваленку вимогу вжити заходів щодо якнайшвидшого повернення йому вказаної суми коштів та хоча б значної її частини. Адже навіть для Комара, який все життя займається підприємницькою діяльністю, дана сума є надзвичайно великою. Її вилучення з комерційного обігу на невизначений період вже завдає йому істотних змін. Вищий антикорупційний суд відмовив захисту у задоволенні клопотання про повернення або зменшення застави. Хто ж такий цей Андрій Комар, що вніс 5 мільйонів гривень застави за суддю, а тепер заявляє про завдання йому істотних збитків? Комар Андрій Іванович, 50 років, помічник народного депутата Верховної Ради 5-го скликання Юрія Чмиря, а також 7-го і 8-го скликання Ігоря Молотка. З дружиною останнього Андрій Комар пов'язаний бізнесом, а саме разом із нею заснував 7 підприємств. Загалом же на сьогодні Андрій Комар значиться бенефіціаром або співвласником у 19 компаніях. Ми намагалися отримати його коментар, але Андрій Комар повідомив, що наразі за кордоном. Мене звати Олена Адаменко, я журналіст програми «Під прицілом». Телефоную вам, бо ви є заставодавцем у справі... Мені дуже неудобно говорити, я за границею. Підприємства Андрія Комара мали судові спори, які розглядалися у господарському суді Сумської області. Рішення по 8 із них приймав суддя Коваленко. І навіть у той час, коли заставу за нього уже вніс співвласник цих підприємств Андрій Комар. Так, 19 липня 2018 року суддя Коваленко ухвалив залишити без розгляду позов прокуратури в інтересах Шосткінської міськради до ТОВ «Шосткінське підприємство «Харківенергоремонт». В ухвалі суду Олександр Коваленко написав: «Суд звертає увагу, що захищати інтереси держави повинні насамперед відповідні суб'єкти владних повноважень, а не прокурор. Прокурор не може вважатися альтернативним суб'єктом звернення до суду і замінювати належного суб'єкта владних повноважень, який може і бажає захищати інтереси держави». У позивних вимогах прокурор просив стягнути із ТОВ «Шосткінське підприємство «Харківенергоремонт» 2 мільйони гривень заборгованості за оренду ТЕЦ. Нагадаю, без розгляду позов прокурора залишив суддя Коваленко, а «Харківенергоремонт» належить його заставодавцю Андрію Комару. Треба зазначити, що рішення судді Коваленка у справі за позовом прокурора до «Харківенергоремонту» апеляція скасувала, але касація залишила в силі. Проте у даному випадку значення має інше. Сам факт того, що суддя Коваленко розглядав спір, стороною якому був «Харківенергоремонт», який належить його заставодавцю. Хотіли б отримати ваш коментар з приводу такого. В реєстрі судових рішень ми знайшли ваші рішення. Про що мені доповідав адвокат, приблизно про що йде мова. Я не розумію, правда, конкретно про що.
Але я думаю, що він дасть вам коментар, і ви про це почуєте. Ага, йдеться про ваше рішення від 19 липня 2018 року, коли вже Комар був вашим заставодавцем, а ви приймали рішення по... Я навіть не знаю, що це за рішення і яким чином Комар має відношення до цього підприємства, яке ви... Він його бенефіціар. Ну, я звідки це знаю? Ну, тобто, ви не знали, це ж ваш друг, ви казали, ви не знали, що це його підприємство. Ну, я ж не можу знати про справи, які він веде, і підприємства, в яких... Я знаю два підприємства, які йому підпорядковані. Інших я не знаю. Тобто, ваш адвокат дасть цього приводу коментар? Я думаю, що да. Ми погодили з ним це питання. А ви погодились? Питаємо адвоката Олександра Коваленка. 19 липня 2018 року Господарський суд Сумської області у складі судді Коваленка Олександра Вікторовича розглянув матеріали справи за позовом заступника керівника Шосткінської місцевої прокуратури в інтересах держави в особі Шосткінської міськради до відповідача ТОВ «Шосткінське підприємство «Харківенергоремонт». ТОВ «Шосткінське підприємство «Харківенергоремонт» належить Комару Андрію Івановичу як бенефіціару. І тоді належало, і зараз належить. Тобто, і це вже відбувалося тоді, коли застава Комаром була внесена. Ну, на слух, я так розумію, що Комар не є учасником цієї справи. По-перше, ви так видаєте, що це якась така, ну, надзвичайна от вся область там, чи вся Україна тільки сидить і дивиться, де там Комар, чи їх власник, чи не власник. Якщо це була обставина, з якою в сторони мали заявити відвод судді Коваленко, я думаю, що вони б цим правом скористалися. Тут напряму є конфлікт інтересів. Андрій Комар вніс 5 мільйонів гривень застави за суддю Коваленка. Суддя Коваленка розглядає спір між прокуратурою і підприємством, вигода отримувачем якого є Комар. І вирішує його, по суті, на користь цього підприємства. Ще раз повторю, з озвученого вами суб'єктного складу учасників справи, яку розглядав Коваленко, прізвище Комар не фігурує. Хто він там, бенефіціар, не бенефіціар, один він, 10 їх там, 3, той самий Комар, не той самий Комар. Мені про цю справу нічого не відомо. Знов таки, якщо на вашу думку так все очевидно, в кожного учасника справи є права на відвод органу, який розглядає їхній спір, в даному випадку судді. Відомо було прокуратури, могла б заявити відвід. Про можливий конфлікт інтересів судді Коваленка і дії в умовах такого конфлікту 7 листопада письмовою заявою ми повідомили НАЗК. Йдеться про розгляд справи суддею стосовно підприємства, вигода домовачем в якому є бізнесмен, який вніс за нього заставу. Наразі наша заява перебуває на розгляді у НАЗК. Про прийняте рішення обов'язково розкажемо вам в наступних випусках програми «Під прицілом».